І до новин спорту. Традиційним розіграшем Кубка Буковини розпочали новий спортивний сезон «Буковинські лучники». У змаганнях, які мають статус міжнародних, участь взяли понад 200 спортсменів, що представляли провідні вітчизняні центри стрільби з лука та команда з Молдови. Буковинський кубок зі стрільби з лука входить до календаря всеукраїнських офіційних змагань. Тож постріляти до Чернівців залюбки приїжджають усі найсильніші вітчизняні лучники. А призовий п'єдестал розігрується в усіх змагальних лучних номінаціях. В даний момент соревнуються 7 возрастних категорій. Мужчини, жінки, блочники, блочниці, кадети, кадетки, младші кадети, кадетки. Примерно у нас около 200 учасників на цих соревнованнях. Неожиданно много. До 30 команд, що представляли такі провідні області України з розвитку цього виду спорту, як Чернівецька, Київська, Одеська, Харківська, Львівська, Сумська, додалася ще й команда з Молдови, яка є постійним учасником змагань, що проходять на Буковині. Замечательна організація. Я завжди з удовольствием приїжджаю на такий турнір, тому що це хороше соревнування для ребят наших спортсменів. Ми не настільки багаті в плані фінансування і стараємося, ми, може бути, нікуди не поїдемо, але в Чернівці стараємося обязательно приехать. Выступлением, я могу сказать, для наших ребят довольна, потому что вот на сегодняшний момент мальчик у нас выполнил здесь норматив мастера спорта. Гості з Молдови повертаються додому з перемогою у командних змаганнях з блочного луку. Але найбільший медальний врожай зібрали буковинські лучники, які знову підтвердили своє лідируюче положення у цьому виді спорту. Важко здавалося, тряслися руки, ноги. Але все рівно переборола цей страх, так? Так, переборола. Які плани в цьому році? Плани? Хочеться поїхати, попасти в збірну України, в кадетську. Є шанси, звичайно, поїхати на Європу кудись. Переможцями змагань у своїх номінаціях стали також Грінчук, Онофрійчук, Желінський, Чорний та Лідія Січенікова, яка нещодавно на чемпіонаті України вибрала європейську ліцензію. Я їхала з першим номером і відбралася вторим місцем на Іспанію. Зараз буде окончательный отбор с 5 числа по 20, и мы сразу уезжаем в Испанию на чемпионат Европы в помещении. Звітний турнір підтвердив готовність буковинських лучників до успішних виступів на міжнародній змагальній арені. Плани у нас самі радужні. Ми хочемо, щоб наші спортсмени, виїжджаючи на змагання, приїжджали з медалями. Зараз на цих змаганнях 7 категорій у нас 4 золоті медалі. І я думаю, що вступ в новий сезон нам вдався. Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Теми дня, ТВ.